У Тернополі почастішали випадки захворювання дітей токсокорозом. Літо тільки почалося, а в обласному центрі зафіксовано вже 4 випадки зараження. Виною всьому – інфіковані собаки, яких вигулюють на території дитячих майданчиків. До 2012 року лікарі фіксували поодинокі випадки захворювання дітей токсокорозом. Джерелом захворювання є собаки, які заражені токсокарами, тобто собачими аскаридами. Собака є основний господар аскариди, і він виділяє яйця. Щоб людина заразилася цими аскаридами, це необхідно щось з'їсти, не помити руки. Найчастіше хворіють діти до 5 років, вони граються в пісочницях і заражаються токсокорозом. Основна загроза – бродячі собаки, які частіше всього справляють природні потреби у дитячих пісочницях. Однак нерідко господарі вигулюють на території майданчиків і домашніх улюбленців. Є випадки, ми неодноразово фіксували, що господарі виходять з собаками біля під'їзду, собаку випускають, і вона собі біжить в пісок і там справляє свої потреби. І через це ми маємо таку ситуацію. Значить, проводилося спеціалістами відбір піску в тих місцях, де якраз реєструвалися випадки токсокорозу. Це вулиця Коновальця, Злуки, вулиця Золотогірська, парк Шевченка. Захворювання важке, адже уражає всі органи дитини. У людей токсокороз перебуває у личинковій формі, тому виявити його важко. Воно проявляється, по-перше, алергією на шкірних покривах. Література дає, що 85% бронхіальної астми у дітей зв'язано, власне, з токсокорозом, з наявністю в організмі людини токсокари. Поражається нервова система, поражається око. Так, ситуація доволі таке складна, тому що боротьба з бездомними тваринами проводиться, але, скажімо, недостатньо. Окрім того, собаки переносять грибкові захворювання – мікроспорію, дерматомікози, від яких діти також потерпають. За 5 місяців цього року в області зареєстровано 249 покусів, 104 з них – бездомними тваринами. Лише 9 із них – на території районів, тому в основному проблема бродячих собак стосується обласного центру.